Это означает, что перемещать, ну, как комендантский час, все ограничения с этим связаны. Прошу запланировать объезд города через, у нас есть через Вознесенск, то есть все посты предупреждены, мы отрабатываем. Значит, кроме там экстренных каких-то ситуаций, мы, полиция вся предупреждена, если что-то очень-очень экстренное, мы будем сопровождать. Во всех остальных случаях нет. Значит, у нас там 3 международных автобуса, они выйдут, билеты не пропадут, полиция сопроводит, выехать. Также, ну, то есть, честным людям переживать нечего, берите только с собой документы на всякий случай. Там выгулять собаку можно, недалеко около дома. Дети во дворе тоже можно, просто старайтесь находиться дома. В Миколаєві тривала комендантську годину, оголосили у 12-й. Люди почали готуватися до проведення вихідних. На мосту утворилася пробка з тих, хто бажає провести ці дні за межами міста. Звичайно, порожні у прифронтовому Миколаєві дороги 5 серпня заповнив транспорт. Рух регулюють поліцейські. Збільшилась кількість покупців в магазинах. Люди закупають їжу та воду, аби провести вихідні вдома. Олександр розповідає, що до оголошення дводобової комендантської години поставився спокійно. З міста їхати не планує. З дружиною заїхав у супермаркет, придбали продукти. Ти трохи м'ясного, трохи солодкого. Жінка вагітна на сьомому місяці. Трохи фруктів, всього такого. Крупи вже є. Денис навпаки збирається їхати з міста. Вихідні планує провести із своєю релігійною громадою. В магазині придбав ящик морозива. А я виїжджаю за гори. А чому вирішили поїхати? А у нас там, ну, і служення буде проходити в церквях. Наталія підтримує закриття міста, сподівається, що такі заходи допоможуть досягти миру. До магазину прийшла, аби запастись їжею на кілька днів. Ну, треба закриватися ж магазин, треба щось їсти. А що купували, які продукти? Саме таке необхідне. Печиво і молоко. Собака вона за моє взяла йому сосисок, там крупи. За хліб казала, що ще взяли. Конфети. Ну таке все необхідне, що сметану взяли і сиру поїсти. Все буде добре у нас.